если без шуток, а серьезно, мы постоянно тут живем в таком стане. Вы реально понимаете, да? Вот с моей хаты видно территорию России. Мы ляжем спать и проснемся уже в глубоком тилу. До чого це сказав? До того, що хотілося б, щоб і на нашому кордоні дійсно були якісь певні військові сили, які могли б утримати. Зараз будемо кіно знімати. Кондратовки дороги почищені. Зима в цьому году. Красиво. Просто що передають сніжок нам, аграріям, на руку. Буде влага. А буде влага, буде урожай. Хазяйство у нас опорне для села. Маємо 3000 гектарів землі в оренді. Вирощуємо це пшениця, ячмінь, соя, сонях, кукуруза. Поля у нас чітко соприкасаються з російськими. У нас є одне поле під границею, під кордоном. Ми не можемо сіяти такі культури, які треба проводити десікацію їм. Тому що десікація проводиться тільки літаком. Ми не можемо літати над кордоном Російської Федерації. Живемо ми з ними по сусідству, але з російської сторони повністю обгрожена територія. Вони квадроциклами їздять, і уазиками їздять, і вертольоти літають постійно зі сторони Російської Федерації. Тобто сьогодні хотілося б побажати, і щоб наші прикордонники були більш матеріально забезпечені, вони захисники батьківщини, ми реально це розуміємо, і всі наші жителі це розуміють, і відносяться, ставляться до них із великою повагою. Виділяємо їм кошти з бюджету, от в цьому році майже 70 чи 80 тисяч на ремонт машин, там приміщення виділили. Тісно співпрацюємо, реально розуміємо, що ми живемо на кордоні. Єдине тільки, що можу сказати, що був такий певний час, коли почалася тільки війна, бачили ті машини на площі у нас біля облдержадміністрації вручали. Але ці машини вручили їм, я так зрозумів, і позабирали, мабуть, керівництво собі. Тому що хлопці їздять пішком в основному, або на вбитих машинах, ті, що подавали колись колхози. Ну, у них забезпечення гораздо краще, ніж у наших. Там більше контролю. Ми ж укропи, ми ж кусаємося. Здрасте, порядок. Основна діяльність нашого підприємства – це тваринництво, два доїльних зала. Система у нас безприв'язна. Утримання тварин. Тому зараз зайдемо в сарай, подивимося. Корови можуть свободно підходити, пити воду, підходити до кормового стола. У раціоні от присутствує все. І сіна, і солома, і тамбікорм, і сінаж. Голів'я у нас обще 1200 голів, із них 600 дойного. На дой 9 тисяч літрів на корову на рік. Молоко здаємо на 3 молокозаводи. На сьогоднішній день в Сумському районі ми являємося самим мощним господарством по животноводству, по надою мається в виду. Такі кількості більш ніхто не доє. Так, давайте пройдемо на наші яслі, в наш дитсадик. Да. Тут їм по-разному. Дві неділі десь так. Це поки вони стоять в індивідуальних, так сказати, боксиках, своїх таких квартирках. Потім вони переводяться в другі групи,
Есть у нас ось отделение для новорожденных. Вот. Це новорожденные телятка. Це тільки які народилися. Вони лежать під лампою, проходять санітарні условия. Після розвалу Радянського Союзу село не нужно було нікому. Ні землі, ні село, нічого не пахалось, нічого не робилось, тому що не було просто елементарно коштів, за які можна було купити солярку, добрива, посівний матеріал. Коли всі вирізали, да. А ми це все батько строили. Сказав, що якщо вирізати животноводство, то умре і село. Да. Ну, тут він був прав на 200%, тому що основна зайнятість людей на селі на сьогоднішній день – це в тваринництві. Поки гудуть вакуумні насоси, поки доярки і люди йдуть на ферму, поки село живе. Да. Моїм батькам були вложені сюди інвестиції. І тепер, скажімо так, це наш родинний бізнес. Ви розумієте, Кондратівка вижила всі ті лихі часи перестройки благодаря тому, що тут було дійсно хороші, добрі і відповідальні люди. Пошли, Моріс, пошли. Доброго дня. Ходять черепа кинув. Зараз вже мало поставалось. Ті на пенсії, ті ноги болять, і ти. Ну, я ще держуся, хожу. Ставок він тягнеться кілометрів 7, наверное, 8 длинний. Глибина там здорова. Я з дитинства завжди захоплювався і зимньою, і літньою, і всім. Літом карась, короб, а зимою окунь в основному. Ну, плотва попадав. Тут цікава така, ну, ситуація. Газ був підведений в село якраз в 91-му році. Ну, зараз в силу того, що ціна, скажімо так, інші політичні моменти, то тут вже кожен вибирає собі газом або дровами. Ну, більшість дровами, я так розумію, на даний момент. Але це пов'язано суто з економічних важелів. До речі, у нас навіть сусіднє село Єлизаветівка, те, що в Росії знаходиться, воно отримало газ з території України. І до середини 90-х років це було так. На території села завжди працювала школа, це, скажімо так, теж такий був великий осередок, який згуртовував людей. Ця будівля приймала учнів з 1914 по 1994 роки. Під час Другої світової війни вона була зруйнована частково, вона у нас двоповерхова і зруйнована в результаті того, що були обстріли, причому радянською артилерією. Чому це сталося? В 1943 році, в лютому місяці, була перша спроба звільнення міста Суми. Вона виявилася невдалою, і потім фронт закріпився на лінії, яка відома як Курська дуга. Так сталося, що Кіндратівка була в період з березня по вересень 43-го року під німецькою окупацією. Сусіднє село Троїцьке, яке перше там в Росії, на російській території, воно було вже визволено радянськими військами. І так півроку лінія фронту тривала. І так як там німецьке командування перебувало, і це була найвища будівля в селі, вона була зруйнована. А потім її відновили, і в 55-му році туди пішли перші діти. І я саме в тому приміщенні розпочинав кар'єру вчителя історії вже іменно в 93-му році, ще ми там працювали. Перші уроки, перші невдачі, перші перемоги – все це пов'язано із цією будівлею. Ну і, в принципі, для багатьох кіндратівців старшого покоління ця будівля є іменно школою.
Звичайно, для молодшого покоління це вже нова будівля, яка була з 94-го року, стала для них школою. Кіндратівка в цьому плані теж унікальна. В чому? В тому, що у нас останні 30 років приблизно на одному рівні знаходиться кількість дітей. Тобто у нас не було і тоді такої великої кількості дітей. Тобто близько 120 дітей було завжди, плюс-мінус, і зараз. Тобто я знаю, що порівняно з іншими населеними пунктами ми поки що витримували цей баланс, який дозволяв школі функціонувати. Скажу, чого село живе, тому що є робота, є сільхозпідприємство, осталося тваринництво. Тваринництво – це круглий рік робочі місця. Є робочі місця, є заробітна плата. Є заробітна плата, є кошти, які можна понести у 5 магазинів. В цьому селі 5 магазинів. І всім вистачає підприємцям. Тому що є заробітна плата. Є школа, є дитячий садочок, є лікарня, будинок культури, є бібліотека. Тобто фактично вся інфраструктура збережена. Чуєте, співаючи? Чуєте? Чого їм не жити? На то він і клуб. «20 років йому в цьому році виповнилося, цьому нашому ансамблю. Кожної неділі ми з ними зустрічаємося. Дуже хороші дівчата. Вони самі приходять, ніхто їх не затягує, не запрошує. Вони молодці. Люди хочуть співати і підтримувати культуру свого села. Я співаю теж, і концерти в нас завжди. Мені подобається це». Тут збирається завжди все село. Я завідуюча цим прекрасним будинком культури. Живу тут не так давно, 4 роки, але я сюди приїхала, в це село. І от як воно моє, як рідне. Я ніколи не можу, навіть рідніше, вроді, ніж за своє. Тут такі привітні люди живуть. Вони тягнуться, щоб хоч трошки відпочити від усіх своїх трудових буднів. Успіхів у вашій благородній і дуже потрібній нашій громаді праці, у культурній праці. Ура!